Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 січня. Сьогодні у випуску. Стосовно ПАТ «Сумигаз» відкрито 6 впроваджень щодо зловживання монопольним становищем. До Спасо-Преображенського собору Сум кинули піротехнічний виріб для гри в страйкбол. Освячували воду, пірнали в ополонку та молилися за мир в Україні. 19 січня сумчани відзначили Хрещення Господнє. Протидія корпоративним змовам під час проведення тендерних торгів і державних закупівель. Прозорі умови роботи на ринку нафтопродуктів і пального. Подальша реформа шкільної освіти і підвищення особистої відповідальності посадовців усіх рівнів у дотриманні соціальних гарантій. І особливо у вирішенні квартирної проблеми для атовців. Такі питання обговорили в перший день робочого тижня на обласній апаратній нараді. Півтисячі хворих на 100 тисяч населення. На Сумщині поступово знижуються епідемічні показники по гострих респіраторних інфекціях і грипу. Із захворілих 52% – це діти. Епідеміологічний поріг сьогодні перевищений в Кролевецькому районі на 5%, в місті Суми на 19,9%, також в місті Лебедин перевищений в 2 рази. На позаминулому тижні вже було 2 випадки летальних від ускладнень грипоподібного стану, від вірусної пневмонії в місті Конотопі. Сьогодні є також важкі пацієнти, яким надається допомога в обласній інфекційній клінічній лікарні. Щодо кору, на сьогодні у нас зареєстровано з початку року вже 21 випадок кору, і за минулий звітній тиждень це 11 випадків, але важких летальних випадків від кору на території області не фіксувалося ні в цьому, ні в минулому році. Тендерні торги через систему електронних закупівель як засіб економії бюджетних коштів – наступна тема розгляду. Сумщина на 16-му місці в Україні за обсягами електронних торгів у 2018 році. Проведено 33 248 торгів на загальну суму 20 мільярдів 48 мільйонів гривень. Економія бюджетних коштів у результаті проведення електронних торгів за 2018 рік склала майже 220 мільйонів гривень. 28 тисяч процедур, тобто 85% від загальної кількості торгів по області – це допорогові закупівлі через систему «Прозоро». З кількома торгами та нульовою економією спрацювали Недригалівщина і Тростянеччина, звітують посадовці. Та особливу увагу звертають на виявлені факти зловживання монопольним становищем. У переліку – органи державної влади, місцевого самоврядування і підприємства зі статусом природних монополій. Найбільшу проблему зараз становить таке підприємство, як ПАТ «Сумигаз». Стосовно нього відкрито 6 проваджень щодо зловживання монопольним становищем. Підприємці звертаються за встановленням, знову ж таки, приладів обліку, їм відмовляються, і деякі з них навіть втрачають свої ринки. Є така справа, воно стосується більше органів місцевого самоврядування, підприємства, які, напевно, узгодили свою поведінку під час підготовки та участі у процедурах закупівлі послуг енергосервісу у бюджетних закладах міста Суми, які належать до сфери освіти. Сфера публічних закупівель має найбільше порушень закону України про захист економічної конкуренції. Тому, Євген Миколаївич, просив би вас посилити роботу щодо виявлення антиконкурентних узгоджених дій суб'єктів господарювання під час підготовки та участі у торгах. Урядове завдання для регіонів за дорученням першого віце-прем'єра України Степана Кубіва – припинення діяльності незаконно працюючих автозаправних станцій. І встановлено 8 фактів, пов'язаних з реалізацією та виробництвом паливно-мастильних матеріалів без необхідних дозвільних документів. Так, на даний час припинено протиправну діяльність 6 незаконних автозаправних станцій. Географічне розташування – майже практично вся територія області.
Освітяни звітують про реформу в шкільній освіті. Реформаторський проєкт «Нова українська школа» продовжиться і в поточному році. В цьому році також заплановано державним бюджетом більше мільярда гривень на облаштування нового освітнього простору. Розподілу по областях ще немає. Ми просили, щоб в програми, районні програми, програми об'єднаних територіальних громад включили додаткове співфінансування вже на цей рік. В управлінні капітального будівництва говорять про завершення кількох проєктів оновлення шкіл – Хотінь, Миколаївка в Сумському районі, Краснопілля, Ромнини, Дригайлів. В тому році ми виступали замовником по двом школам – це Краснопільська школа і Хотінь. По Хотіні роботи завершені в повному обсязі, це перший етап термомодернізації. По Краснопіллі у нас залишилася покраска, але ми об'єкт вводимо в експлуатацію. Зараз документи готуємо на ДАБІ для введення об'єктів в експлуатацію. Очільник області акцентує увагу всіх керівників на програмах підтримки бійців АТО, особливо в питаннях житла. У Конотопі в стислі строки мають передати гуртожиток для військових 58-ї бригади. В минулому році отримали прикордонники величезну кількість квартир, фактично черга саме по Сумському прикордонному загону, по тим, хто служить саме в місті Суми, була ліквідована. І зараз ми рухаємося далі. Я думаю, найближчими днями буде вже оформлені всі документи по цьому гуртожитку, по 58-й бригаді. І, Антон Іванович, я прошу, щоб ви мені доповідали по ситуації. На найближчій колегії облдержадміністрації, повідомив Микола Клочко, розглядатимуть і питання взаємодії органів місцевого самоврядування з ветеранськими організаціями атовців. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Хід опалювального сезону, розробка схеми теплопостачання міста та недостача у спеціальному фонді бюджету. Про основні теми апаратної наради при міському голові – наш наступний сюжет. Перше питання апаратної наради – хід опалювального сезону. Він триває у штатному режимі, звітують тепловики. Але котельня північного промвузла має проблеми із оплатою праці. Мені чогось не зрозуміло, чому підприємство, яке надає сьогодні послуги по теплопостачанню, яке вчасно отримує кошти, яке розраховується по спецрахункам за газ, і воно також повинно в другу чергу, а може навіть і в першу чергу, платити також заробітну плату. Чому не платить? Дирекція котельні північного промвузла не є підприємством. Це є підрозділ об'єднання. А тому всі питання вирішуються керівництвом. Листа на обласну адміністрацію. Особисто на голову адміністрації обласної, будь ласка, про дану ситуацію, що відбувається. І я прошу на комісію обов'язково, на комісію запросити. Якщо починаються якісь борги, будь ласка, на комісію. Схема теплопостачання міста Суми майже розроблена, запевняє міський голова. Ми знаємо, якою вона повинна бути. Там залишилося нанести тільки об'єкти, де, яким чином буде відбуватися тепло, забезпечуватися теплом помешкання наших містян. Хтось з адміністрації там щось сказав, так я хочу звернути увагу, що, друзі, схема теплопостачання сьогодні в такій стадії, в Глухові вона розроблена, а в нас вона в стадії завершення. А в інших містах сьогодні області її немає. Зверніть на це увагу, бо ми будемо звертати скоро. У платіжках за газ з'явився коефіцієнт приведення до стандартних умов, який підвищує ціну за послуги. Нацрегулятор заборонив Сумигаззбуту використовувати такий коефіцієнт, натомість компанія позвалася до суду проти НКРЕКП. У департаменті соцзахисту заспокоюють, якщо містяни не платитимуть за цей елемент рахунку, субсидії не призупинятимуть. Вона розглядається на комісії і на сьогодні таких питань і не може бути розмови, ніяких погоджень на призупинення не тільки по Сумигазбуту. До спеціального фонду міського бюджету надійшла 291 тисяча гривень замість запланованих 3 мільйонів, звітують у департаменті фінансів. Причина – зміна юридичних адрес комунальних установ обласної ради. 189 мільйонів сумчани свої заробітної платні сплачують в обласний бюджет. Мало. Давайте напишемо листа, хай нам відповідь дадуть, куди пішли ці 189 мільйонів. Хоч частинка на місто пішло? От скажіть, мені просто цікаво. Мені цікаво, чи є сьогодні місто Суми частиною, адміністративною частиною Сумської області? Друзі, є? Чи нам кордон скоро, стіну поставлять і колючі проволоки?
У Сумах завершився осінній призов. План вдалося виконати на 37%. Викликано на призовну комісію підлягало 2810 осіб. З'явилось 2174. Не з'явилось 636. Визнано придатними до військової служби 2058. Призвано на строкову службу 57. «Кусумфарм», «Сумитеплоенерго», «Шлях Рембуд», сумська філія Ощадбанку, «Укрзалізниця» проігнорували рішення виконкому щодо чергового призову і не виділили технічних працівників для призовних комісій. У міській раді готують звернення до керівництва установ із вимогою не допускати подібних дій у наступному періоді. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, АТВ. У Сумах дворічна дитина залишилася вдома без нагляду вночі, у той час як її батько рушив за спиртним. Двері до квартири, де знаходилася дівчинка, довелося відчиняти поліції. Причиною виклику інспекторів став довготривалий плач дитини в одній з квартир будинку по вулиці Нахімова. До поліції звернулися сусіди. Як у нас виникала достатня підстав вважати, що є реальна загроза життю та здоров'ю дитини, спільно з сусідами ми відчинили двері та потрапили до квартири. Зайшовши до однієї з кімнат, ми помітили малолітню дівчинку, яка голосно плакала. В момент, коли ми збирали дівчинку до дитячого будинку, на порозі з'явився батько, який знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння. 30-річний батько дівчинки свою тривалу відсутність заперечує. Ну, я час назад уїхав, я то може полтора. Та що ви розказуєте? Да. Ми тільки час тут знаходимося. Ну, полтора, не більше. Не більше, клянусь. Як з'ясували патрульні, мати дівчинки знаходиться за кордоном. Крім того, під час огляду квартири на балконі виявили пристрій для вживання наркотичних речовин. Для надання пояснень чоловіка було доставлено до сумського відділу поліції. Дитину передано до дитячого будинку. За матеріалами патрульної поліції Сумської області, АТВ. Під час вечірньої служби у Спасо-Преображенському соборі Сум пролунав вибух. Його, за інформацією поліції, спричинив піротехнічний виріб для гри у страйкбол. Повідомлення про вибух у соборі надійшло до поліції у хрещенський святвечір. За словами священника, невідомі кинули у приміщення шашку. На місце виїхала слідчо-оперативна група та спеціалісти вибухотехніки. Оглянувши місце подій, встановили, що вибухнула не шашка. Предметом, який вибухнув, виявився піротехнічний виріб для гри в страйкбол, начинений кукурудзяними зернами. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Вже на ранок поліція та працівники СБУ встановили осіб, причетних до правопорушення. Це двоє 18-річних сумчан. Обидва вони були запрошені до сумського відділу поліції, де з ними проводились відповідні слідчі дії, вони надавали пояснення. Наразі дані сумчани, вони співпрацюють із слідством, проте під вартою не перебувають. Правоохоронці звертаються до сумчан, які були на службі у храмі і стали свідками подій, звернутися до міськвідділу поліції, аби допомогти розслідуванню. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Освячували воду та молилися за мир в Україні. 19 січня сумчани відзначили Хрещення Господнє або Богоявлення. Воно є завершальним святом у різдвяно-новорічному циклі. Від самого ранку сумчани поспішають на урочисту літургію. Під куполом свято Воскресенського собору православна спільнота відзначає одне з найбільших свят в церковному календарі – Хрещення Господнє. Згідно Євангелія, 30-річний Ісус хрестився в річці Йордан. Тоді й пролунав голос Бога Отця, який назвав Христа своїм сином, і зіслав на нього Святого Духа в образі голуба. Сьогодні дуже важливий день, ну, для родини і для всіх православних. Те свято дуже зазвичай об'єднують, воно приносить віру в майбутнє. Це духовне народження, оновлення. Хожу до храму, освячення води, потім йду додому, освячується квартира. Ну а потім уже під цим всім, під цими емоціями, під цим таким духовним натхненням проводиться остаток дня. Вірю в цілющість цієї води. Ну, ми настільки ще недосконалі, що нам треба настільки працювати, трудитися над собою, а зараз іде очищення взагалі всього – землі, людей.
До храму прийшов і очільник Сумщини. Для нього цей день має особливе значення. Для людей дуже важливо мати віру і об'єднуватись навколо ідеї. От зараз ідея свята, ідея нашої єдиної церкви, вона у нас є дуже важливою. І не лише з духовної точки зору, але й з точки зору будівництва нашої держави. І головне, що багато людей, люди святкують. В храмі, храм, скажімо, забитий так, що неможливо навіть зайти. І для людей важливо відчувати єдність між собою і доторкнутися до Божественного. Тим часом біля храму зібралися сотні сумчан. У пана Миколи купують духмяні трави. Оце чабрець, знаєте, плаский, він ще називається. Він пахучий. Дуже. Пахучий. Він свою заспокійлива трава. Ну, якщо б розказати, від чого він дуже від різних хвороб, від різного усього. Деревій – це з народу. З давен-давен деревій – це цілюща трава лікарська. Да вона не ті, вона від усіх хвороб. Вони ж беруть. Освятять водичку, потім водичкою цю травку і освящають домівку. Кожну кімнату, кожну все людей освящають оце все живою травою. Відслуживши літургію, священнослужителі проводять освячення води. У Йордані хрестився ти, Господи. Під церковний дзвін священники окропляють людей та воду. Здоров'я вам, вашій родині і всім, хто гарно працює для держави української. Освячену воду сумчани шанують як святиню і зберігають увесь рік до наступного водохреща. Її п'ють, з молитвою окропляють нею оселі. Вважають, що освячена вода лікує тілесні і душевні хвороби. Як віриш, воно й допомагає, не віриш, воно не поможе. А взагалі, от як ви її п'єте, от кожного дня? Ні, я набираю, оце в мене 4 чоловіка, сім'ї нам вистачає потрошку, туди кудись додавить. Це для душі тільки свято, ніяк. Не таке, що сідати за стіл і п'янствувати, гуляти. Це дуже цілюща вода. Це вода додає здоров'я, якась бадьорості. Ну, весь рік чувствую себе бадьоро. Ну, всіх зі святом. В цей день сумчани моляться Богу та просять про одне. Щоб мир в Україні був. Головне, щоб війни не було. І мир в сім'ї, кругом, везде, щоб був мир. І любов. Оце молодим любов, щоб була, щоб любили один одного, поважали один одного, і все буде добре. Щоб у цьому році у нас все було дуже добре, щоб війна закінчилася, щоб мене не було над головою, і щоб все було так, як треба в Україні, щоб ми жили, як всі нормальні люди. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. У Сумах на водохреще чоловік провалився під лід. Сталося це під мостом, що з'єднує 9-й мікрорайон та вулицю Троїцьку. Хто прийшов на допомогу сумчанину та як пройшли масові купання у місті – дивіться у наступному сюжеті. Ранком 19 січня на водоймах Сум – Людяно. По обидва береги річки Псел, Йордані вирізані у формі хреста. Сумчани заходять у кружену воду, бо вірять, у такий спосіб змивають себе гріхи, оновлюються і стають до кращого життя. Очень понравилось, купаюсь уже второй год, всем советую, потому что огромный выброс адреналина, а потом ощущение на весь год. Який раз занурюється в ополонку, сьомий або шостий, Володимир вже не пам'ятає. Говорить, важливіше за це – відчуття. Замечательно, очень сильно, очень тепло, я даже могу сказать. Чувствую себя, как, не знаю, летать готов. Честно, очень приятно, советую покупайтесь, но не пересердствуйте. Ті, хто у крижану ополонку ні ногою, спостерігають за відчайдухами зверху. Під самим же мостом ледь не трапилося лихо. Яка вода провалилася? Він провалився по пояс. Його, звісно, одразу теж діти молодці, не розтерялись, одразу його просто витягнули. Лід має свойство мати проталини, тому що течення під водою є, і, звісно, десь проталини залишаються. І от мужчина з дітворою йшов, і він пренебрег цим.
Рятувальники наголошують, ходити по льоду небезпечно, навіть якщо здається, що він міцний. Тим часом купання тривають. Козацького духу не займати міським і обласним посадовцям. Це 18-й, враження супер, важко перші секунди, а зараз просто легкість, бажання літати, відчуття здоров'я, бадьорого духу, бажаю всім також. Не забарився із враженнями сумський міський голова. Після холодного купання – гаряче спілкування із сумчанами. Вибачаюсь. Давай. Стоп. Поки очільник міста проводить фотосесію, його дружина встигає зануритись і вийти з хрещенської ополонки. Хороша водичка, всім здоров'я, всіх зі святом. Таке відчуття, ніби, не знаю, не можу навіть передати. Олександр Лисенко теж передає вітання усім сумчанам. Це вже четвертий раз. Я окунаюся за наше місто, за кожного сумчана, за всю громаду. Щоб це здоров'я, і щоб мир був на нашій землі, щоб все було добре у кожного в родині. Ваша дружина вперше? Ні, дружина не вперше, дружина кожен рік разом зі мною. Інша традиційна точка купання – під Харківським мостом. Красота! Ощущення замечательне. Вроде би як перший раз на світ народився. Отак. От. Настрой, да, здоровий дух і буде все отлично. Це подруга моя, вже давно-давно вона купається тут. Я вас держусь. Холодно, во-первых. Ну, одновременно і хорошо. Сам захотів. Це моя лична ініціатива. Вообще не передати, так хорошо. Головне самонастрой, ні, це вже не перший раз. Так що в здоровому тілі, в здоровий дух. Сумчани говорять, цьогоріч пощастило з погодою. Для купання вона майже ідеальна, без вітру і снігу. Підняти собі настрій мали змогу і смачною їжею від сумських підприємців – каша з димком і шашлик. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Третій рік поспіль свято Водохреща у селищі Степанівка Сумського району організовують партійці аграрії. Тут не просто традиційне освячення та занурення у купель, а справжнє народне гуляння. Зі святим Йорданом. Так 19 січня вітають один одного віруючі. Третій рік поспіль жителі Степанівки на Водохрещі збираються на місцевій природній пам'ятці – Глинянському ставку. Очільник понад 7-тисячної громади говорить, саме духовні традиції гуртують людей. Втретє ми сьогодні збираємося на цьому місці, де освячується хрещена свята вода. І вона приносить тільки таку радість, таке здоров'я, таку благодать, яку сьогодні очікуємо ми отримати кожен, хто сьогодні сюди прийшов. Організатор святкування – місцеве агропідприємство «Хлібодар» та його керівник Сергій Карпенко подбали про крижану купель і облаштували територію під народне гуляння. В Степановке знаходиться наше базове хазяйство «Хлібодар», тут наші пайщики, тут наші люди, і ми стараємося як можна більше робити для них, не тільки на роботі, але й во времена досуга. На призначену годину починають сходитися місцеві. Говорять, традиція, започаткована Сергієм Карпенком, рік до року збирає все більше односельців. Довольні, звісно. Спасибо нашому Карпенку, що він організовує. Він організовує. Я вже третій оцінь праздник. Молодець. Комфортно, хорошо. Так що ми дуже довольні. Благодарю я йому, що він нас держить на світі. Він нас годує. Спасибо йому велике. Святочний водохресний молебень служить настоятель місцевого храму отець Олександр. Після занурення Христа у водяне плесо найсміливіше наважуються зайти до купелі. Для більшості це не просто данина моді. Люди вірять у цілющі властивості йорданської води та охоче діляться своїми враженнями від занурення. Цього року погода краща, то в тому році сніг на насипав. Ми хороші лопати, і цього року зовсім інші відчуття. Не боїтеся захворіти? Ні, не боюся. Сподіваюся, здоров'я вистачить на цілий рік до наступного пірнання. Серед сміливців і керівник місцевого агропідприємства Сергій Карпенко. Говорить, 12 років поспіль водохресне купання – непорушна родинна традиція. В Йордань занурюються дружина і обидві доньки. Сьогодні поряд і двоє зятів. Всегда окунаюсь и всем советую, 12 лет уже подряд. Как ощущение? Ощущение отличное, холода не чувствуется, потому что в здоровом теле здоровый дух. Продолжаем уже третий год подряд. Сергей Михайлович подтянул, так сказать, в этом мероприятии. Очень этому рад. Какие ощущения? Не знаю, не передать, вы видите, не могу даже говорить. Очень круто, спасибо. Морально підтримують тих, хто занурюється, і місцеві. На щастя, на здоров'я, на мир, на добро, на довгі роки життя всім і на благополуччя, достаток, достойну зарплату, достойну пенсію.
Цього дня для степанівців влаштували народні гуляння, тому з йорданської купелі до святкового частування. Уха! Із петуха! Рецепт флотський для аграрної партії Сергій Михайлович Карпенко, основний кок на вахті сьогодні. Головне, щоб було у людей здоров'я, наснага, добробут. За це і стараємося. Поряд і пиріжки, і гарячий чай, і смачні наїдки. Люди веселі і задоволені. Погода, бачите, яка прекрасна. Зараз тепло, уха гаряча і на дворі не так холодно. Дякуючи аграрній партії, що в нас є такий орендодавець Карпенко, який організовує вже такі свята, ставить традиції. Раніше були стишки такі: «Сейчас зима, завтра лето, спасибо партії за это». Помните? А сейчас, сейчас зима, завтра лето, спасибо аграрной партії за это. Сергій Михайлович на правильному шляху. Аграрії говорять, гарний настрій людей – запорука їхньої ефективної роботи. А ще вірять у народні прикмети. На Водохреще день теплий, буде хліб темний. З такою вірою йдуть у новий аграрний рік. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. А на цьому у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою, продуктивного робочого тижня та добрих новин!